Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 22 березня. Проживаю я на Вінниччині. Гарний сьогодні погожий день. І з сьогоднішнього дня планують вже потепління. Я хочу сьогодні перещепити сорт азійської груші із секуї на грушу дичку. Є в мене отакий. Буде в мене отака підщепа. Минулий рік я прищеплював розщеп, але вітром зламало прищепу. Я розповім пізніше чому. Перед тим як перещеплювати, я гарно вимив всю бордовську рідину. Все чистеньке має бути. Грушу можна перещеплювати, щепити раніше трошки за яблуню. Чому? Зараз на деяких сортах груші покажу, що груша вже пішла раніше у розвиток. Груша дуля, перше сигнальне плодоносення має бути такий сорт. Груша скарб, отакі вже мають бруньки квіткові. Груша красива, це ранній сорт груші, от видно, що вона вже от-от має аж розтріскувалися квіткові бруньки, от видно гарно, такого може. К'юре такі мають розвиток. Груша ксена пізніше розвивається, видно. А от подивіться на азійські груші, от кокосуї. Минулий рік було пару плодиків. Такі вже у розвитку. В розвиток азійські груші пускаються раніше. Просто похолодало, вони затрималися, а тепер будуть розвиватися разом із остальними сортами груш. Зараз підійду до яблунь і ви можете побачити, яка різниця в яблунях. Яблуня Семеренка. От такі, бачите, бруньки. Ще все спить. Дуже сильний туман був, та й дерева трошки мокрі. Підсохну, тоді я не зможу показати, бо будуть всі білі від бордовської рідини. Стар Кримсон. Такий вигляд. Моді. Яблука ще всі. Я у яблук ще не проснулася, ростова. От лігол. Трішечки просипається. Така різниця. На каналі в мене є відео, як я розповідаю, як я прививаю в розщеп. Залишаю два провідника, ну так як і защеплюю, один і другий. Потім другий пізніше зрізаю, щоб все затягнулося і було рівне. Це позаминулий рік прищеплене. Так, це сорт Муца, так само, от дивіться, бачите, воно вже затягує. І більш раніше, це 4-5 років. От дивіться, затягнуло і нічого не видно. Хоча тут от теж був, ну не видно. Я залишав два, щоб краще затягувалось стовбур. Якщо будете залишати один, ну, краще залишати два. Я пробував і три, і чотири. Тоді воно швидше обтягує все. Я тоді вирізаю і залишаю один. Хочу показати, чому зламує підщепи те, що прищеплене в розщеп. Закоруто взагалі непрактично відломлює. Я пару раз попробував закору, мені не сподобалось. Можливо, тому що в мене сильні вітри північні літом і відломує, потрібно підв'язувати, підстраховувати. В розщеп ще трошки держиться. Чому ламає? Саме краще робити в розщеп, зрізати отаким ножом, який на бік сточений. Це старий ніж, 1 рубль 35 копійок коштує, але ним саме краще. Я його вичистив, він чистенький, заточений в одну сторону, гостренький.
окуліровку роблю канцелярським ножом, каполіровку простим гострим ножом із хорошої сталі, а в розщеп саме краще таким набік. Я вже пробував, мені ним саме краще. Так, щоб почати щепити, можете взяти, потренуватися на декількох гілках. Це і груша. Також ви можете потренуватися перед тим, як щеплювати, щоб не позрізати вічка. Не поспішайте і будьте обережні, бо пальці ріжуться легесечко. Я залишаю три бруньки завжди. Одна, дві, три. Тоді відрізаю сікатором. Я починаю від неї робити зрізи. Приклали, бажано за один раз, не дуже під острим кутом. З другої сторони тоді можна буде поправити. Не? Отак. Не обов'язково її робити дуже під острим кутом. От дивіться, бачите як. Тепер з цієї сторони порівняємо. Таким ножом можна зробити за один раз. От така. Може бути довша, може бути більша. Але оце вічко в мене буде саме перше. Я вам покажу, як я буду щепити. Це на цій гілочці я просто демонструю, чому зламується. Дивіться, в такому положенні воно не зламується, бачите? Але мені порадили, щоб краще прижилось, робити отакі зрізи, щоб в цих місцях, було рівненько, і рівненько, щоб пристало до дерева, якого будемо прищеплювати. Може, так повинно бути видно. От, в цих місцях порівняв. Я то й не догадувався, багато сортів перещепив, але коли подув вітер, вийшло отак. Рівнесечко позломувало там, де привите. Такий метод не годиться. Ні в якому разі потім не зарівнюйте так. Просто зробили клинчик і вставили в розщеп. Спробую зняти цей процес. Вибачайте, може щось не вийде. Перше, зрізаємо гілку. Я користуюсь такою пилкою, хоч вона не оригінальна, китайська, але дуже приємно і швидко нею працювати. Не поспішати, щоб все було рівненьке. Ця пилка дуже швидко ріже, тому я помаленьку, щоб вийшло нерівно, можете підрівняти. Бажано, щоб зрізи були рівненькі. А деревина вже хвора. Ріжемо нижче, бо це дерево було трішки прихворіло. Спробую чуть нижче ще зрізати. Будемо мати надію, що приживеться. Все має бути частенько, рівненько. Беру далі ізоленту. В цьому місці дуже туго скручую, щоб коли будемо розклинювати,
щоб дерево не лопнуло далі. О, вже й пальця врізав. А казав, що треба дуже обережно. Багато хто розклинює сокирою. Я використовую такий ножичок, можна сказати, хороший. І ним розклинюю. Гарно розклинилося. Далі беру заготовлений такий клинчик. Витягувати таким методом. Витягуємо ножик, а ставимо клинчик посередині. Поставили. Розклинив чуть більше. Можна ще більше, видно, чи передає камера, як воно от розклинилось, видно клинчик. Тепер треба зробити зрізи на цій гілочці, яку ми маємо ставити в розчеп. Це дуже треба помаленьку, не спішити. От я дивлюсь, гарна є брунька. Чи камера? Раз, два, три. Гарних три брунь. Щоб не спортити. Так, тут зрізали, от видно гарно. Тепер з другої сторони тільки поправляю. Дуже не поспішаємо, не дуже під острим кутом, от, щоб тоді можна було, а тепер можна поправити або просто зрізати, або поправити, от, щоб було рівненько, а це зайве. От видно клинчик. Обов'язково потрібно, щоб ця сторона стала по всій довжині скорою, до чого прищеплюю. Все, отакий довший мені не потрібний. Залишилось раз, два, три бруньки. Можна було б ще дві залишити, але не бажано я. І тут обрізаю. Все, отакий вийшов з одної сторони, тільки треба це робити швидко. Приклав. І так само роблю з другою. Є брунька, не поспішаємо. Не поспішаємо. І тепер з другої сторони рівняємо. Тепер порівняли. Наголошую, щоб тут обов'язково була кора. Отакий клинчик. Так само обрізаю на три. Залишаю три бруньки. Раз, два, три. Зайве обрізаю. Ставлю з другої сторони. Тепер саме цікавіше і відповідальне. Треба поставити, щоб співпадала кора. Бо як витягнемо клин, тоді вже не бажано туди лізти.
Навіть не обов'язково, щоб вони рівно були. Головне, щоб рівно було тут, на зрізах, в розколі. Хоча, якщо багато вологи і все буде добре, то ми тепер не поспішаємо, витягуємо килинчик. Притримуємо. Важливо, щоб тут, от видно, що рівненько, клинчик, от видно, щоб тут почало переживатися в цих місцях. Гарно обробити садовим варом кругом. Я навіть трошечки так зверху, всі от, видно, да, гарно, розтріскування, щоб ніде не було ніякої тріщинки, бо зараз потеплішає і мурахи зразу почнуть робити тут шкоду. Тепер замотую, можна липкою стороною, тому що ця деревина вже груба, не молода. Ну і ця ізолента вже не така, як була раніше, липка. Але тугенько замотуємо. Цією стороною, звісно, тугіше виходить, то можете і так, не липкою стороною. Воно липнути і так не буде. Дехто робить не так. Після того, як замотали ізолентою, обробляють садовим варом зверху. Щоб не знімав відео, то воно було б якось більш відповідально, а так неудобно. Але хочу показати вам, як роблю я. Щільно закриваю, щоб не залізла ніяка мураха. Так, тісненько замотав, гарненько все. Все. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Забув ще сказати, що дощі пройшли, вологи багато, то і має бути 4 дні дуже тепло, то має піти зразу до ходу. Дехто надіває зверху целофанові пакети. Можна і так. Надіти зверху ще целофановий пакетик. От вже і бджілка прилетіла, літає, значить буде тепло. Пакетик потрібний для того, щоб зробити більш вологий клімат, щоб не просихали, не всихали пагониці. Тому, якщо ви бажаєте, що зараз недостатньо тепла і вологи, то можете зверху надіти ще целофановий пакетик. У мене на каналі є відео, де я показував і розповідав літом, як виломало, поламало, вірніше, мені дерева, які були прищеплені в розщеп. Кому цікаво, можете знайти, подивитися. Вітер був дуже сильний, і я прямо дощом і тим вітром бігав, натягував нитки, підпирав, щоб тільки не повиломувало більше деревець. Так зараз і позалишалися, от видно, одні більші, а одних немає. Це тому, що їх повиломувало, я поперещеплював по-новому.